Всім доброго дня, всім привіт. Сьогодні з вами CSGO Your Life. Коментувати буду я один, але я вважаю, що це не проблема. Сьогодні покажемо вам такий турнір. Це буде, я б навіть сказав, прохідний турнір, просто для релакса, для чіла. Зібралися наші олди, так би мовити, на цьому сервері, щоб показати свій скіл та свої вміння. Зараз подивимося трохи за ігрою, подивимося, що вони вміють, що вони зроблять і так далі. Отже, сьогодні будемо дивитися. В нас грають перші два гравця. Еймап 1 на 1. Це ростер проти раненого. Ростер це, як я розумію, новий гравець, а ранений вже був на нашому сервері, вже грав. Навіть, якщо я не помиляюсь, не один раз. Отже, буде дуже цікаво зараз за ними поспостерігати. Зараз будемо дивитися, як це все буде робити. Будемо за цим усім слідкувати. Зараз буде перезапуск. І будемо з вами починати. Так, як я розумію, рестарт почався. Зараз будемо слідкувати за грою. Під'єднався вже ростер. Грають вони 1 на 1 з раненим. Це такий буде просто в нас легкий турнір. Ще раз хочу повідомити. Очікуємо всіх на турнірі 5 на 5, тому що там вже буде таке масове рубилово, я сподіваюся, і буде дуже цікаво поспостерігати за грою. Будемо дивитися, які лише ті врубати і таке інше. Отже, почалася у нас гра, перший раунд, зразу ранений вирубає ростера дуже швидко, за М4. Ну, по першому такому враженню, здається, що дуже непогане йому раненого. Ростер відповідає також непоганим хедшотом за К. Отже, рахунок 1 на 1. Це може бути дуже в нас сьогодні цікава гра. Зараз будемо дивитися. Отже, дивимось далі. Тим часом ростер отримує доволі таки багато демеджу, вже цілих 50. ХП залишилося і забирає його ранений. Дуже непогана робота від обидвох гравців. Непогано грають. Питає ранений, чи можна брати АВП. Ну, я думаю, в принципі, чому ні, тому що це така мапа. Якщо на ній лежить АВП, то чому би не взяти? Ну, мені так здається, це вже вибір кожного. Будемо дивитися далі. Тим часом рахунок вже 2-2. Обидва йдуть нога в ногу, я би навіть так сказав. Подивимось далі, що зараз буде відбуватися. Тим часом ростер забирає раненого. Рахунок 3-2 на користь КТ. Будемо дивитися далі за грою. Непоганий розмін по дамагу. Забирає його ранений. Ну просто гра один в один. Я не знаю, дуже такі серйозні зараз супротивники зібралися в цей час. Ранений одразу забирає ростера з АВП. Я так розумію, що дуже хотів той зіграти з АВП і показати скіл. Будемо дивитися далі. Тим часом ростер намагається зловити раненого з-під тяжка, і в нього це вийшло, ловить. Рахунок 4-4, дуже цікаво. Доброго дня, Ромчик. Так, вже слышно? Все працює, так? Чутно. Отже, дивимось далі. Я подивився, наче як зі стрімом проблем нема. Якщо, Ромчик, ти зараз на Ютубі, то повідом ще раз, будь ласка. Забирає тим часом ранений ростера. Ну, рахунок 5-5, хлопці доволі таки непогано грають. Багато різних мувів цікавих, як я розумію, що ранений забирає зараз ростер. Йому дуже подобається грати з АВП. Судячи з усього, чи будемо дивитися далі. Тим часом ростер огризається. Сам, я так розумію, не любить грати з АВП, дає хедшот непоганий раненому. Рахунок 6-6. Ну, дуже непогана гра, хлопці справді показують високий рівень. Дивимось, ростер тим часом дає непоганий дамаг по раненому. Той відходить за бокси, намагається зіграти більш закрито. Тим часом намагається зловити ростера, грає з мухи і забирає ростера. Ну, мені здається, трохи тяжко буде грати, напевно, проти якихось там мух і тому подібного, тому що, ну, непогана така зброя. Отже, дивимось далі. Розмін по ХП. Тим часом ранений знову забирає ростера. Ну, муха не контриться, судячи з усього. Намагається розмінятися ХП, ростер забирає раненого, дуже непогано спочатку йому роздав дамага. Я так розумію, потім це вже підкосило раненого і ростер зміг його забрати. Далі дивимося наступний раунд, ростер забирає одразу раненого, рахунок 8-8. Залишається доволі таки непоганій формі, тому що гравці грають обидва
дуже-дуже добре. Я б навіть сказав, що рівень однаковий, тому що, як бачимо, раунди набираються доволі таки повільно, плавно і ну, непогана гра, дуже непогана. Отже, дивимось далі. Тим часом ростер забирає ще один раз раненого. Зараз хвилинку хочу дещо перевірити. Так, зараз так. Наче непогано. Дивимось далі. Тим часом ростер набрав вже цілих 12 раундів. Трохи перебіг за цю черту, коли вони обидва грали на одному рівні. Зараз намагається вирватися вперед. Свапається на калаш знову. Ранений намагається відповісти. Вбиває ростера. Отже, 12-9 рахунок. Не хоче віддавати все ж таки перемогу і взагалі нічю. Подивимось, чи будуть зараз допи, чи не будуть. Також цікаво. Тим часом розміниться дамагом. Ростер дуже непогано вбиває раненого, як я розумію. Якась сліпа зона була для нього, тому що взагалі за АВП він його не бачив. Дивимось далі, що буде відбуватися. Знову ростер забирає раненого. Ну, дуже зібрався хлопець, не хоче віддавати йому нічию і навіть допи. Дивимось далі. Тим часом розмін по ХП, намагається перепікати його ростер. Ранений тим часом намагається того знайти. Ростер знову вбиває раненого, рахунок 15-9 на користь ростера. Дивимось далі. Непоганий дамаг одразу залітає від ростера і вбиває раненого. Отже, це перемога раненого. Ой, ростера маю на увазі. Дякую велике за гру раненому. Дуже непоганий скіл показав, трохи не вистачило. Зараз переходимо на коротку паузу і після цього до вас повернемось.
Так, і знову всім привіт. Зараз будемо знову дивитися за цікавою грою. Наступні гравці вже наче як приєдналися. Так, перший це Пандеран, він вже навіть нас грав. Пам'ятаю його. І Легіонер, також один з наших гравців минулих. Дуже класно і непогано грають хлопці. Мені подобались їх ігри в турнірі 2 на 2, коли це було. Зараз будемо дивитися далі, слідкувати за цим. Подивимося, що хлопці зможуть. Що як в них вийде. Починається в нас вже гра потроху. Отже, зараз будемо дивитися. Перший раунд, рахунок тим часом 0-0. Це за цікавою грою. Зараз одну секунду я подивлюся. Все, вибачаюся, поверну назад на КС. Тут деяка була проблема. Зараз бачимо 0-0. Хлопці не хочуть дуже сильно, як я розумію, вбивати один одного. Намагаються більш закрито зіграти, більше якось перепікати. Питає Пандеран, чи треба демку, я так Олексій, у вас розумію. деяка Так, проблема. так, я вже змінив. Я просто забув, що не змінив на КС. Просто нагадую, вибачаюсь. Все добре, все добре, все добре. Наче як вже панда питав про демку, так, написали не потрібно, вже ми поставили свої демки і античіт, тобто сервер сам буде слідкувати за вашими мувами і так далі, тому в цьому вже проблем немає. Отже, починається, як я розумію, вже нарешті перший раунд. Будемо дивитися за грою від хлопців. Легіонер тим часом намагається розпікати потроху Пандурана. Пандуран також намагається так більш-менш закрито, я б навіть назвав це, грати. Розпікується по дамагу, отримує Легіонер декілька хелспойнтів демеджу. Тим часом панда далі намагається заховатися за боксами. Ну, якось, на відміну від першої гри, мені здається, що тут хлопці більш закрито грають. Немає якогось такого зараз драйву, але подивимось, може буде. Тим часом, коли я вже це казав, панда забирає Легіонера. Рахунок 1-0. Дивимось далі за цією грою. Тим часом бачимо, що Легіонер також хоче розпікати. Панда знову забирає Легіонера. Ну, зібралися, наче як хлопці, і хочуть показати непогану нам гру. Будемо дивитися далі за їх мувами. Отже, зараз бачимо, що Пандеран намагається розпікати Легіонера, знову ховається за боксами. Ну, така доволі таки плавна та, я б навіть сказав, не швидка гра, тому що я так розумію, що хлопці справді серйозно настроєні і хочуть перемогти. Тим часом Пандеран отримує дуже великий демедж, залишається 5 хп, що він буде робити, вирішив взяти муху. Напевно, буде розігрувати від мухи. Зараз подивимось далі, що буде робити Легіонер. Намагається нашити через бокси. Тим часом Пандеран хоче, як я розумію, зловити якийсь хедшот по Легіонеру, дає непоганий демедж. І Легіонер забирає Пандорану, рахунок 2-1. Тим часом на користь панди, але все ще може змінитися. Так, зараз секунду. Так, добре, все чудово, все працює, дивимось далі. Зараз я може трохи навіть вище підніму звук в грі. Я вибачаюся, в Діскорді відключіть стрім. Добре, зараз. Угу. Так, на секунду доведеться звернути гру. Зараз, друзі, відімкнув стрім. Все, дивимось далі. Тим часом Легіонер із пандою вже розмінялися сильно дамагом. І забирає Легіонер панду. Дуже непогана робота. Знову бачимо таку доволі таки рівну гру. Буде цікаво за цим спостерігати. Розмінюються знову дамагом хлопці. Бачимо, що справді якось вони більш закрито, я б навіть сказав, грають, ніж перша сітка гравців. Тому що перші гравці вони навіть так дуже агресивно грали, намагались розпікувати ці так
по одній кулі, обережненько, обережненько. Ну, у кожного свій стиль гри, тому все засуджувати ми не будемо, але все ж таки дуже цікаво і непогано. Мені от цими подобаються такі турніри, наприклад, навіть як от 2 на 2 в нас зараз, тому що ми можемо поспостерігати за хлопцями, подивитися, як вони грають, забирає легіонер панду. І доволі таки непогано те, що у кожного свій стиль гри. Тобто ми не бачимо такого, що усі грають однаково або якось так. Ну тобто всі такі індивідуальні, я б навіть назвав гравці, і це дуже круто. Навіть якщо я не помиляюся, на турнірі 2 на 2 в нас панда з легіонером колись там сталкувались, тому це такі, я думаю, завзяті зараз гравці, які хочуть показати один одному, що вміють і як вміють грати. Дуже цікаво буде зараз за цим поспостерігати. Забирає тим часом легіонер Пандурана, рахунок 4-2 на користь легіонера. Ну, непогано грають хлопці, що перший, що другий скіл мають. Будемо дивитися далі. Панда виходить на легіонера, дає йому непоганий демедж, 50 хелпоінтів забирає одразу. Дивимось далі. Тим часом легіонер залишається 38 хп, і його вбиває одразу панда. Не хоче давати якусь користь в грі цій легіонеру. Хоче також грати на його рівні. Ну, така доволі таки плавна гра, але також цікаво з цим спостерігати. Так, бачив, Максеф писав на ютубі, що не видно гри, вже є, як я розумію, це тому він так і написав. Так, вже наче все запустилося, я також за цим слідкую, вибачаю, що так, тому що для мене це також новину. Дивимось далі. Пандаран отримує дуже великий демедж від легіонера. Я так розумію, що складно йому грати. Тим часом легіонер забирає Пандурана. Ну так, коли в тебе не так багато хп, то дуже легко грати на імці. Дивимось далі. Легіонер вирішив очікувати панду за боксом. Як бачимо, нічим це йому не допомогло. Але все ж таки забрав панду, той вирішив дуже агресивно розпікувати і за це поплатився. Бачимо, що рівна гра, але все ж таки мені здається, що панді ще потрібно зібратися, тому що він бачить, як грає легіонер дуже закрито, і через це сам починає грати більш агресивно, і по цій причині, я б навіть сказав, помирає. Тому йому потрібно більше якось знайти свою тактику цієї гри проти легіонера, тому що також сильний супротивник, проти якого треба якось щось думати і щось грати. Бачимо тим часом, що рахунок 7-3 на користь легіонера. Панда намагається розпікати його. Забирає легіонер Пандуран, рахунок вже 8-3. Ну, така серйозна гра від легіонера, не хоче віддавати взагалі перемогу. Панда намагається його нашити. 1 хп залишається у легіонера, але той дає хедшот панді. Ну, дуже серйозно. Сподіваюся, що зараз панда також покаже йому скіл. Тому що хотілося б бачити таку ж гру, як перший раз. І на початку, ну так, як я і казав, дає панду непоганий хедшот, забирає легіонера, залишається всього 16 хп в нього, ну дуже близько було. На початку от мені здалося, що дуже-дуже рівна гра буде, як перша, але щось трохи зараз не вистачає панді, і будемо сподіватися, що він зараз зможе набрати оці раунди, які в нього забрав легіонер. Тим часом рахунок 5-9, панда вже потроху забирає. Хотів наче взяти АВП, або мені здалося, щось або часу не вистачило, або не туди нажав. Натиснув, маю на увазі, вибачаюсь. І так вийшло. Тим часом панда забирає легіонера хедшотом, рахунок 6-9. Подивимось далі, що буде. Пандаран вирішив також грати з М-ки. Ну, я так розумію, що хлопцям більш легше грати з С-ки. Пам'ятаю моменти, коли на 1 всі грали з М4, також непогана була мета на той час. Але зараз дивимося, що хлопці вирішили грати з С. Тим часом легіонер забирає панду. Непоганий хедшот залетів, ще й залишилось дуже мало хелспойнтів. Знову забирає легіонер панду. Дуже серйозно грає цей гравець. Взагалі не хоче, щоб панда якось перемагав або наближався до нього за рахунком. Панді потрібно якось збиратися, тому що щось 3 раунди підряд так я йому дуже швидко віддав. Сподіваємось, що зараз панда покаже скіл. Легіонер знову забере. Ну, щось розійшовся дуже сильно легіонер, почав як навіжений якийсь грати. Серйозно ставить панді, того навіть зараз шансів якихось нема. Але знаю, що панда доволі таки сильний гравець, тому може зараз йому показати клики. І знову легіонер забирає
панду. Панді треба збиратися, тому що рахунок близький до перемоги легіонера. Будемо дивитися. Тим часом легіонер нашиває по панді, в нього залишається вже 50 хп. Буде свапатись на калаш, намагатися вбити легіонера, не летить спрею панди. Буде знову намагатися розпікувати. Бач легіонера за лівим боксом, намагається дати демедж, отримує також великий дамаг. Залишається в нього 18 хілспоінтів. Дякуємо за фоллоу, Teamwork. Велике дякуємо вам за фоллоу. Дивимось далі, що буде робити Пандеран. Забирає його легіонер, рахунок 16-6. Трохи не вистачило панді, але все ж таки дуже чудову гру він показав. Дякуємо велике. Ми переходимо на паузу і повернемось, коли наступні гравці вже приєднаються і почнемо десь 5 хвилинок, я думаю. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even
total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you.
over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you.
over you. Over you. Total control over you. Street wet tonight. Lovers touch, it's pure delight. Always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets. My head hurts. I repeat, maybe you. Maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Whoa, whoa, whoa. Over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you.
stain sheets. My head hurts. I repeat, maybe you, maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Over you. Over you. Всім доброго дня знову. Отже, починається нова наша гра. Зараз нас будуть грати також непогані хлопці, Intelligent проти Teamwork. Якщо не помиляюся, обидва також гравці вже грали в нас. Так, вибачаємось за паузу, хто писав на Ютубі, тому що вийшло так, що минула гра повинна була початися, але один гравець не з'явився. Намагались дозвонитися, не вийшло, тому зараховується йому автолуз. Отже, дивимось, зараз у нас Teamwork проти Intelligent. Тим часом Intelligent вже набрав 2 раунди в свою скарбницю. Це перезапуск, так, отже, все. Зараз у нас буде повноцінний початок. Дивимось. Непогані гравці, які також показували 2 на 2 дуже великий скіл. Зараз буду дивитися, як вони себе показують на їм мапах, що вони вміють. Бачимо, що Intelligent грає так більш-менш, я б навіть сказав. Ну, як і Teamwork, я б навіть сказав, як це пояснити. Ну, також закрито, як минулі хлопці. Буде цікаво поспостерігати зараз за їх грою. Бачимо, що намагаються розпікати, і дуже непогано, до речі, зараз зробив Intelligent, вирішив пікнути з топу і забирає Teamwork одразу. Дивимось далі, що буде відбуватися. Бачимо, що Intelligent намагається розпікати непогано так Teamwork. Отримує непоганий демедж, Teamwork також отримує зустрічний демедж від Intelligent, і тим часом Teamwork забирає Intelligent. Отже, рахунок 1-1. Хлопці йдуть нога в ногу. Будемо дивитися далі. Бачимо, що також знову така доволі таки повільна гра. Іначе, як ми бачимо, що Teamwork намагається більш відкрито грати, але Intelligent, ну, дуже, до речі, розумно грає. Рідко таке побачиш на її мапах, тому що взагалі зачасту тут просто виходять і ставлять голови. Але бачимо, що навіть Intelligent вирішив, як сказати це, обіграти Teamwork і виходити з незрозумілих позицій, з яких взагалі не очікуєш енемі. І зараз знову забирає Teamwork, набирає вже 3 раунди, тим часом рахунок 3-1. Teamwork з Z-Nation потрібно зібратися, щоб не віддавати більше раундів. Хотілося б зараз побачити також рівну гру. Будемо дивитися, що буде далі. Тим часом побачили обидва один одного хлопця. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Бачимо, що Intelligent намагається розпікати і одразу вбиває Teamwork. Рахунок 4-1 на користь Intelligent. Давай, Teamwork, ми в тебе віримо, тобі також потрібно показувати скіл. Тим часом Teamwork намагається знайти Intelligent, розпикує боксі, не бачить його. Будемо дивитися, що зараз хоче зробити у нас Intelligent. Намагається розпікувати сходинок. Цікаво, чи вийде це в нього. Отримує непоганий дамаг від Teamwork Intelligent. І тим часом Intelligent забирає Teamwork, рахунок вже 5-1. Дивимось далі. Teamwork щось взагалі якось став АФК, вже наче все добре, все працює. Дав дуже сильний демедж по Intelligent, у хлопця залишається 17 хп, намагається розпікати стопу, але вже другий раз Teamwork такого не пробачить, забирає Intelligent, рахунок 5-2. Поки що ще на користь Intelligent. Тим часом Teamwork вже знає про позицію ворога, тому що той викинув зброю, знову бачить його, намагається розпікувати сходинок, бачить голову, розуміє, що треба робити, розмінюється демеджем майже однаковим. Будемо... Отже, виходить, хлопці вирішили розпикувати до кінця один одного, і в цій суперечці виграв Intelligent.
Дивимось далі, що відбувається. Намагається наїмити на голову Тімборг, тим часом Intelligent його просто розпікає за боксів. Більш так різко грає і вбиває Тімборка. От мені здається так, що деяка проблема в тому, чому Тімборг не може набрати раундів. Він наче як стає на одній позиції, просто намагається стріляти, а Intelligent тим часом бігає. Але зараз все окупилося, Тімборг забирає Intelligent, рахунок вже 7-3. Будемо дивитися далі. Дуже цікаво взагалі спостерігати за цими гравцями, тому що у кожного свій стиль гри, і це так дуже прикольно, непогано бачити, як хто грає, як хто дивиться на цю гру. Майбутні таланти. Бачимо, Intelligent тим часом забирає Тімворка, вже рахунок 8-4. Дуже серйозно грає, хоче перемогти, як я розумію. Хотілося б зараз побачити якийсь камбек, я б навіть сказав, від Тімворка. Подивимось, чи вийде в нього зрівняти раунди. Ну і Intelligent взагалі не пробачає ніяких помилок, одразу забирає знову Тімворка. Дуже серйозно розпікує. Мені подобається, коли навіть на імках ти можеш знайти якусь позицію, з якої супротивник не очікує тебе. Ну, це дуже так непоганий був. Отже, намагається Тімворк відіграти від сходинок, тим часом відходить назад за бокси. Intelligent його вже шукає, намагається нашити через бокс, бачить Тімворка, знає, де той буде, знову бачить. Є інформація обидва гравця, знають, де кожен з них знаходиться. І Intelligent забирає Тімворка. Тим часом рахунок 10-4. Сподіваємося, що зараз також Тімворк забереться. Збереться. Останній раунд половини. Тімворк забирає його. Рахунок 10-5. Ще є шанси. Будемо дивитися, як себе зараз покаже Тімворк. Чи зможе він зрівняти рахунок? Ще 5 раундів потрібно перемогти. Намагається розпікувати Інтеліджента, зловити його. І тим часом Intelligent забирає Тімворка, рахунок вже 11-5. Ну, дуже серйозний їм, мені здається, у Intelligent. Він так весь час розпікує, непогано ловить на всяких помилках. Ну, серйозний гравець. Так, дивимось далі. Забирає знову Intelligent Тімворка, дуже чудова гра. Тим часом Intelligent знову намагається розпікуватися з Тімворком. Дуже зараз складно Тімворку, тому що я так розумію, що на нього дуже сильно давить рахунок. Та ще й супротивник доволі таки не слабкий, тому доведеться якось намагатися створити якийсь камбек. Вбиває одразу Intelligent, рахунок 6-12, може це вже початок його камбеку, і зараз просто посипаться раунди на голову Тімворка, будемо дивитися. Як я розумію, дуже подобається йому грати з цього топу, з цієї позиції на імці, тому що дуже часто ми його зараз за цю гру бачили тут. І Intelligent знову його забирає. Знову розпікується з Тімворком, забирає Intelligent, дуже серйозно ставить хедшоти, взагалі такий невіжений також гравець, який перший раз, коли ми бачили гру, дуже серйозно грає Intelligent, вже просто на куражі летить, і дуже цікаво буде побачити, чи зробить щось Тімворк. Складно йому, ми розуміємо, але хочемо вірити, що він в сенсі зараз показує дуже непогану гру, але хотілося б якісь побачити, може, допи і рівну гру. Тому що Intelligent дуже сильно його розносить, намагається навіть зараз нашити з дігла і поставити якийсь хед, тому що розуміє, що в нього ще багато раундів попереду, є матчпоінт, але мені здається все ж таки, що краще так не робити і краще одразу забирати, якщо в тебе є такий шанс, а не гратися. Але зараз подивимось. Знову намагається нашити з дігла, отримує 99 дамагу, залишається один хафей, забирає його Тімворк. Ось про що я казав, почав трохи фанитися, як мені здається, і понеслась. Зараз будемо дивитися далі за грою хлопців. Тімворк намагається розпікувати Intelligent. Intelligent вирішив вже грати з АК, намагається нашити по Тімворку. Тим часом також дійдемо в Тімворка, у Intelligent залишається 40 хілспоінтів. Подивимося, що зараз робить Тімворк. Знову забирає Intelligent, ось. Може це вже камбек, який ми побачимо, що зараз буде нічия, і далі будемо дивитися цією грою, подивимось, як це вийде. Дивимось далі за грою, тим часом дуже серйозно нашиває по Тімворку Intelligent. Мало хелспоінтів залишається у Тімворка, не знаю навіть що робити, дуже складно йому зараз буде, якщо не поставить хедшот Intelligent. Мені здається, на імці
Складно з лоу хп, але в принципі можливо виграти. Тому що головне, щоб залетіло в голову. Може зараз подивимося, що зробить. Ой, Intelligent забирає Тімворк, а рахунок 16-8. Велике дякуємо Тімворку за участь на цьому турнірі. Чудову гру показав і переходимо далі. Бажаємо всім удачі і очікуйте. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you.
over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you. Steadfast collapse, always certain any moment. Maybe you, maybe you, maybe even you. Recline complete, dream too sweet. I can't do it, not with you, not even with you, maybe never with you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Street wet tonight, lover's touch, it's pure delight, always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets, my head hurts, I repeat, maybe you, maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Over you. Over you. Total control over you. Street wet tonight. І знову всім привіт-привіт, хто є ще на трансляції. Зараз будемо починати ще одну гру.
Також хочу нагадати, що не забувайте сабатись та фоловитись на твічі, ставити лайки на ютубі. Це допомагає нам далі в тому, що ми зможемо продвинути наш канал, таке інше. Тому дуже-дуже віримо у вашу допомогу, віримо у вашу активність. І зараз будемо дивитися за грою. Грають наш же ростер, якого ми вже бачили, доволі таки сильний гравець, проти Максимки, який в нас грав на минулих турнірах, дуже непогано себе показав своєю командою. Отже, зараз будемо дивитися. Тим часом Максимка забирає ростера, рахунок 0-1 на користь Максимки. Дуже цікаво буде побачити, чи буде це серйозна гра. Знову Максимка забирає ростера, подивимося, але мені здається, що зараз ми можемо також побачити дуже сильну гру. І подивимось. Ростер забирає у відповідь Максимку. Не хоче віддавати йому більше, ніж 2 раунди, як ми бачимо. Подивимось далі. Ой, трохи свапнувся, так почав знімати глушак і помирає від Максимки. Серйозно Максимка грає, хоча ми бачили по першій грі, як непогано аїмив ростер. Буде цікаво, чи зможе він зараз так же аїмити по Максимці. Подивимось. Одразу бачимо, що ростер знову забирає Максимку, тим часом рахунок вже 2-3. Хлопці обидва непогано грають. Я так розумію, що це буде дуже рівна гра, може навіть допи, подивимось. За цим будемо слідкувати. Бачимо, як ростер дає непоганий дамаг по Максимці. В того вже залишається 71 хелспоінт. Також отримує дамаг ростер. Не розмінюється просто хелспоінтами і зараз будуть намагатися забрати один одного. І ростер зажимає так по Максимці і забирає його. Ну, серйозна позиція була, щось Максимка там той бігав, також стрибав. Можливо, також потрібно було залишатися як ростер, але не знаю. Непогано грають, мені дуже подобається зараз цей стиль гри. Ростер знову забирає Максимку. Подобається мені такий от драйвовий стиль гри, коли хлопці дуже активні, дуже-дуже швидко бігають і так далі. Дуже, ну, цікаво за цим слідкувати. Зараз будемо дивитися. Знову забирає ростер Максимку, тим часом рахунок вже 5-3. Хоче, як я розумію, ростер перемогти сьогодні. Знову забирає Максимку, рахунок 6-3. Серйозно, взагалі дуже імить ростер і весь час дуже непогано імить по Максимці. Той починає агресувати через те, що ростер весь час виходить на танцпол, але ніхто не забороняв, і тому це нормально, як і брати АВП на цій карті. Дивимось далі за грою. Ростер вже отримає невеликий демедж від Максимки. залишається в нього 11 хілспоінтів, його забирає Максимка. Рахунок 7-4. Поки що на користь ростера, але будемо дивитися далі. Максимка починає їмити вже починає їмити, так, і забирає ростера знову. Щось в мене якесь пінгануло в майбутнє, але я думаю, нічого страшного. Зараз подивимось далі. Отже, ростер все ж таки не хоче віддавати більше, ніж 1 або 2 раунди Максимці, тож намагається якомога далі відірватися, так би мовити, від нього в цій грі. Рахунок вже 9-5. Дуже серйозно грає ростер, взагалі тільки заспавнився, одразу дає великий демедж по Максимці, того залишається буквально 2 хелспоінта. Домовились хлопці про спаун-кіл, перепрошує в нього ростер за те, що вбив його на спавні. Як я розумію, ну точніше не вбив, а залишив дуже мало хелспоінтів. Дивимось далі за цією грою. Бачимо, що ростер дає непоганий демедж по Максимці. І знову забирає його. Ну дуже-дуже сильно грає ростер. Навіть можу сказати, що Максимка дуже серйозний гравець і серйозно показує себе на турнірі 2-2. Але, як мені здається, серед всіх гравців, які ми сьогодні бачили, скоріше за все, ростер самий сильний. Тому що, напевно, ще не програв ні однієї гри. Але все ж таки дуже впевнено він йде, дуже агресивно грає на імках, так наче йому нічого втрачати. Просто драйвовий хлопець. Будемо дивитися далі за його грою. Знову забирає Максимку, ну дуже серйозно грає. Навіть таке враження, як будто це якийсь молодий майбутній талант. Тому що дуже серйозно попадає. Тим часом Максимка огризається і забирає 6-й свій раунд. Будемо дивитися далі за грою. Ростер знову його забирає, рахунок вже 15-6. Що ж він коїть? Дуже сильний гравець цей ростер.
Неймовірний хлопець, тим часом дає дамаг по Максимка по ньому, у нього залишається лоу хп. Вже лоу хп. Залишається у ростера дуже мало хілспойнтів, намагається якось бити Максимку. Бачимо, що в нього аж трясеться екран. Забирає Максимку, тим часом рахунок 16-6 на користь ростера. Дуже непогано відіграв, взагалі зніс Максимку, але все ж таки хочемо подякувати за участь в цьому турнірі, тому що Максимко відіграв дуже класно, чудово, і на 2-2 він нам дуже сподобався. Очікуємо його на наступних турнірах. Віримо, що ще побачимо його і бажаємо удачки. А ми поки на паузу. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you
over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you. Steadfast collapse, always certain any moment. Maybe you, maybe you, maybe even you. Recline complete, dream too sweet. I can't do it, not with you, not even with you, maybe never with you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Street wet tonight, lover's touch, it's pure delight, always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets, my head hurts, I repeat, maybe you, maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Over you. Over you. Total control over you. Усім доброго дня знову. Знову починаємо нову гру, новий матч. Зараз нас будуть грати вже Легіонер, якого всі бачили, проти Ліл Піво. Подивимось за грою хлопців. Бачимо одразу, що Легіонер починає нашивати по Ліл Піво, той намагається заховатися за боксами, свапається на МС1, буде намагатися якось пікнути, розпікати Легіонера та вбити його. Дуже сильний дамаг дає по Легіонеру, в того взагалі не залишається ХП. Ліл Піво намагається знайти його за боксами, бачить, є інформація і забирає Легіонера. Рахунок 1-0.
Бачив, що на Ютубі писали файний коментатор. Я сподіваюся, що це про мене. Дякую велике. Буду намагатися коментувати ще краще. Тим часом легіонер забирає Ліл Піво, рахунок 1-1. Бачимо, що хлопці не хочуть віддавати ні одного раунду. Мені здається, що зараз це може бути дуже цікава та несподівана і серйозна гра. Легіонер отримує дуже сильний дамаг від Ліл Піво. Той намагається заховатися за боксами, нашиває знову по легіонеру і забирає його рахунок 2-1 на користь КТ, тобто Ліл Піво. Дивимось далі. Тим часом знову дає непоганий демедж. Ліл Піво помирає від легіонера. Серйозна гра, і хлопці себе дуже серйозно показують, позиціонують в цій грі. Знову забирає легіонер Ліл Піво. Рахунок 2-3 вже на користь легіонера, але Ліл Піво не хоче віддавати ні одного раунда. Буде намагатися камбекнути. Точніше, не камбекнути, а взагалі не програвати. Отже, дивимось далі. Що у нас тут по ситуації? Знову Ліл Піво забирає легіонера. Ну, хлопці дуже непогано грають, як мені здається, це зараз буде дуже-дуже максимально рівна гра. Подивимось, послідкуємо за цим. Тим часом знову бачимо, що Ліл Піво намагається розпікувати легіонера. Той зараз ховається за боксами. Буде дивитися, де противник. До речі, непоганий пік через стрибок. І забирає Ліл Піво, то я так думаю, не очікував такого неймовірного стрибка. Тим часом легіонер намагається з танцполу розпікати Ліл Піво, той також знаходиться на танцполі, бачить легіонера, залишає лоу-хеповим, але той забирає Ліл Піво. 4 хп залишилось у легіонера, цілих 4 хп. Дуже мало, але все ж таки серйозно відіграв Ліл Піво. Знову забирає легіонер Ліл Піво, рахунок за 4-6 на користь терористів. Серйозно дуже грає легіонер, не хоче віддавати. Подивимось Ліл Піво, це гравець, який вже грав у нас, навіть зайняв 3-є місце на турнірі 2-2. Тож дуже сильний і може показати великий скіл. Віримо, що зараз він зможе зіграти в рівню з легіонером, може навіть побачимо якісь допи. Подивимось, тим часом отримує 52 хп дамагу. Намагається розпікувати за боксів. Легіонер його вже чекає, намагається знайти. Ліл Піво пікає з танцполу і помирає від легіонера. Серйозний дуже хедшот. Тим часом легіонер взагалі не пробачає ніяких помилок. Намагається знову знайти Ліл Піво, причекує агресивно всі бокси. Є інформація обидвох гравців, де є кожний. І забирає його Ліл Піво, рахунок 5-8. Це зараз може бути, до речі, справді. Мені здається, що сильно заруба. Сподіваємось на це. Але якось дуже-дуже моментами пасивно грають хлопці. От буває, дивишся і дуже активно, потім знову пасивно. І не розумієш, чому так. Але сподіваємося, зараз побачимо серйозну гру. Бачимо, як розпікує Ліл Піво, намагається знайти легіонера, той тим часом ховається за коробками, може буде зараз так розпікувати з коробок. До речі, серйозний мув, який він вже показував, якщо я не помиляюся, і бачимо, що серйозно грають обидва. Вбиває знову легіонер Ліл Піво, тим часом рахунок вже 5-9 на користь терористів. Ще один раунд до зміни сторін, як я розумію. І зараз буде цікаво подивитися за тим, чи зможе Ліл Піво забрати останній раунд цієї половини, чи ні. Легіонер отримує, до речі, непоганий урон від Ліл Піво, залишається у самого хлопця 20 хілспоінтів і вирішує взяти скаут. Ось, серйозна зброя, і, до речі, може це дуже не сподобається Ліл Піво, тому що мені здається, що якщо вже почали на калашах, то і завершуйте. Але розуміє легіонер, що в нього мало хп, і краще вже напевно взяти муху, тому що знаю, що розкоцав трохи Ліл Піво. Але все ж таки зараз подивимося. Отримує великий дамаг від Ліл Піво легіонер і помирає. Рахунок 6-9. Все ж таки Ліл Піво вирішив намагатися забрати першу половину. Знову отримує сильний дамаг легіонер від Ліл Піво. Тим часом рахунок 7-9. Все ж таки на користь легіонера, але бачимо, що Піво намагається камбекнути. Отже, дивимось далі. Розпікуються зараз два гравця, тому що Ліл Піво знаходиться на танцполі, побачив, як ротейтиться легіонер, намагається пікнути та нанести якийсь дамаг. І тим часом легіонер забирає Ліл Піво на танцполі, дуже серйозно якось він пікнув. Такий агресивний був пік, завдяки якому зміг бити Ліл Піво. Знову намагається накинути з дігла, я так розумію, що дуже подобається дігл легіонеру, чекає Ліл Піво зверху, але той якось собі йшов дуже серйозно, зараз попав він по легіонеру і вирішив взяти АВП. О, зараз ми побачимо щось цікаве, мені здається. Не пам'ятаю, чи брав Ліл Піво на турнірі 2-2 АВП, але мені здається, що може це його якийсь секретний козир, секретна зброя. Зараз подивимось за цим.
Тим часом вже отримає деякий дамаг від легіонера, є інформація, де він знаходиться, буде намагатися якось його вбити. Той дуже агресивно розпікує, ну взагалі дуже тяжко по ньому влучити. Намагається сховатися за боксами, і Ліл Піво читає це і просто дуже серйозно флікає, вбиває легіонера. Серйозна гра за ВП, зараз може показати також гру і далі. Тяжко, мені здається, може бути легіонеру, тому що той грає проти АВП, і це розпікувати і все таки робити. Не очікує легіонер його з лівого боксу, хоча міг розуміти, що той вже перетягується, але все ж таки не очікував. Тим часом рахунок 9-11 на користь легіонера. Той дає непоганий дамаг по Ліл Піву, в нього залишається 50 хп, відходить за дальній бокс, намагається якось задефатися, трохи не виходить. Отримує знову дамаг від легіонера і помирає Ліл Піво. Йому треба трохи зібратися і якось намагатися камбекнути. Тим часом легіонер знову його забирає, рахунок вже 13-9 на користь легіонера. Віримо, що зараз Ліл Піво покаже таку ж рівну гру і зможе довести до тих раундів. Вже дає невеликий дамаг по легіонеру, залишається майже рівна кількість хп у легіонера, 10 хп більше, ніж у Ліл Піво. Отже, будемо дивитися далі. Отримує непоганий демедж. Тим часом намагається розпікуватися легіонер з Ліл Піво і знову його вбиває. Дуже проблемна буде зараз гра для Ліл Піво, тому що потрібно йому якось камбекати, щоб намагатися виграти цю гру, тому що рахунок 14-10, вже 14-10, тому що Ліл Піво забирає цей раунд. Дуже серйозно аїмить. Мені здається, що зараз у нього виділяється адреналін, тому що не хоче програвати, і подивимось, чи зможе він йому допомогти в цій суперечці, в цій схватці. Виходить легіонер на танцпол і просто на плюс В ставить хедшот Ліл Піво. Дуже зараз було серйозне попадання йому в голову. Ну, мені здається, проти такого не попреш. І тим часом забирає легіонер Ліл Піво. Дуже непогана була гра, серйозно. Мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, що глядачам також. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Дякуємо за гру Ліл Піво. Дуже непогана була гра. Бажаємо удачі. І ми відходимо на невелику паузу. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you, steadfast, cold
over you. Total control over you. Street wet tonight. Lover's touch, it's pure delight. Always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets. My head hurts. I repeat, maybe you. Maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Whoa, whoa, whoa. Over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you.
total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you. Steadfast collapse, always certain any moment. Maybe you, maybe you, maybe even you. Recline complete, dream too sweet. I can't do it, not with you, not even with you, maybe never with you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Street wet tonight, lover's touch, it's pure delight, always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets, my head hurts, I repeat, maybe you, maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control over you. Over you. Total control over you.
over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Over you. Total control over you. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you. Steadfast collapse, always certain any moment. Maybe you, maybe you, maybe even you. Recline complete, dream too sweet. I can't do it, not with you, not even with you, maybe never with you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Street wet tonight, lover's touch. It's Усім знову привіт. Знову у нас починається цікава гра. Зараз одну хвилинку я все підключу. Будемо слідкувати зараз. Непогані бійці в нас будуть. Це Чікі-Пікі проти Хацумі. Подумаємо за грою. Марік у нас вже брав участь у турнірі 2-2. Дуже непогано себе також показував. Буде цікаво послідкувати за тим, як він себе проявить в іншому турнірі. Отже, подивимось. Тим часом Марік вже отримує непоганий демедж від Хацумі. Будемо дивитися далі. І подивимось за ігрою. Отримує хедшот непоганий від Хацумі. Зараз на рахунку у нас 0-1 на користь терористів. Отже, намагається Хацумі розпікати його. Щось трохи не виходить у нього знайти цей момент. Будемо дивитися далі. Бачимо, що, до речі, непогано грають хлопці, але мені здається, що якось трохи замкнено. Хоча зараз вже бачимо, що почалася якась гра. Чікі-Пікі Марік дає непоганий хедшот по Хацумі. Рахунок 1-1. Будемо дивитися далі. Знову забирає Марік Хацумі хедшотом. Рахунок 2-1. Непогано розпікує, як я розумію, буде грати від сходинок. Намагатися відіграти від танцполу. Отримує непоганий хедшот від Хацумі. Бачимо, до речі, здається мені, що може це два рівних гравця. Не знаю, наскільки я в цьому правий, але починає так здаватися, тому що хлопці непогано грають і навіть муви в них трохи схожі. Не знаю наскільки прямо, але здається так, ніби трохи схожі. Будемо дивитися за цією грою далі. Отже, бачимо, що тим часом Марік забирає третій раунд і Хацумі знову забирає третій раунд. Тобто бачимо, що максимально така рівна гра.
максимально непогана. Будемо дивитися далі за цією грою. Бачимо, що тим часом Марік та Хацумі починають перестрілку, і Хацумі його забирає хедшотом. Дуже круто грають хлопці. Мені взагалі от подобається сьогоднішній стрім, тим, що на 1 ми можемо побачити, наскільки добре хлопці хедшотять один одного, і це додає якогось такого драйву і цікавості цій грі. Отже, дивимось далі. Хацумі намагається знайти Маріка, тим часом той знову грає від сходинок, розпікує Хацумі, залишається в Хацумі 18 хілспоінтів, тим часом Марік грає знову від цих сходинок і забирає Хацумі. Дуже складна там позиція і нелегко, я б навіть сказав, наїмити по ньому. Ну, це тільки вже ж мені так здається, тож ще не знаю. Бачимо далі, що Хацумі отримує непоганий демедж від Маріка і забирає його знову Марік. Якось дуже, мені здалося, що відкрито зіграв Хацумі, і через це Марік його забрав. Дивимось далі за цією грою. Тим часом Хацумі знову гризається і забирає 6-й раунд. Рахунок 5-6. Хотілося б побачити в цій грі, може, навіть допи, тому що це було б дуже цікаво та несподівано. Хацумі знову імить, забирає Маріка. От, здається мені, що Марік дуже облюбував це місце біля сходинок. Буде весь час намагатися відігравати від нього. Знову Хацумі забирає Маріка непоганим хедшотом, рахунок вже 8-5. Бачив, що писали на Ютубі, коментатор класний, а модер не дуже. Ні, я вважаю все рівно, що всі в нас дуже непогані хлопці і всі роблять все, що можуть. В майбутньому хочемо вас ще дуже порадувати різним активом та видами різних турнірів. Отже, сподіваємось, що ви будете за цим і за нами слідкувати. Тим часом бачимо вже, що рахунок 6-9 на користь Хацумі, той дуже сильно аїмить по Марику. Йому треба трохи збиратися, щоб зараз зрівняти якось рахунок. Відбулася зміна сторін і знову відіграє Марік, забирає Хацумі. Хотів сказати, що знову відіграє Марік від сходинок, але бачимо, що зараз це зробив Хацумі, вони наче змінилися і тепер кожен взяв іншу роль. Але все ж таки непогано грають, мені дуже подобається. Так, зараз секунду. Так, все чудово. Бачимо знову, що розмінюється дамагом. Тим часом Хацумі дуже відкрито грав, і за це, мені здається, поплатився. Була невелика помилка, як мені здалося, тому що на цій мапі, здається, дуже складно грати, коли ти так відкриваєшся і починаєш так розпікувати свого супротивника. Ну, це тільки моя думка, лише кому як. Бачимо, що тим часом Марік знову грає від сходинок, Хацумі вирішив грати по тій же схемі. Дуже якось на тих сходинках тяжко стріляти, як мені здається, але все ж таки по тобі дуже тяжко попасти супротивнику. Отже, така позиція 50 на 50, я б навіть сказав. Починає їмитися Хацумі з Маріком, забирає одразу Маріка. Якось незрозуміло було, наче Хацумі просто стояв, Марік там намагався розпікати. Отже, зараз бачимо, рахунок вже 9-11 на користь Хацумі. Дуже гарно грає, намагається розпікати Маріка. Тим часом знову забирає Маріка непоганим хедшотом земки. Рахунок вже 12-9. Я вважаю, що Маріку потрібно збиратися, намагатися комбекати. Забирає знову Хацумі Маріка. Рахунок вже 9-13. Щось трохи не виходить у Маріка, будемо сподіватися, що зараз він покаже непоганий скіл і добре почне стріляти, влучати просто в Хацумі, щоб ми побачили якісь цікаві допи, тому що сьогодні їх ще не було і було б цікаво за ними прослідкувати. Бачимо зараз, що тим часом вже розуміють обидва, де є кожний, намагаються... Забирає Хацумі Маріка. Сталося мені наче, що зараз Марік розпікає і забере, але щось трохи не залетіло у нього. Бачимо тим часом, що знову розмінюється хілспоінтами. Взяв Хацумі скаут, намагається навіть без кросхейру стріляти. Але мені здається, що треба хоч скопитися, щоб намагатися влучити по Маріку, тому що той дуже жваво і різко бігає. Дивимось далі. Тим часом бачимо, що Марік забрав вже 10-й раунд у нас. Хацумі знову намагається взяти скаут. Буде грати з цього Гану. Ну, не знаю, мені здається, що на 1 скаут це таке. АВП там можна декілька раундів постріляти, а скаут, ну,
така собі зброя. Вирішив також Марік брати скаут, тим часом забрав 11 раунд. Може зараз ми і побачимо допи, послідкуємо за цією грою, тому що мені здається, що було весело побачити якісь допи, на яких там гравці якось би себе по-іншому показали, але все ж таки зараз будемо дивитися так, як вирішили зіграти якусь вони дуель. Я не розумію, це в них якась домовленість або незрозумілого, або гравці навіть обидва зрозуміли один одного. Тож для мене це не дуже поки що зрозуміло. Але все ж таки бачимо непогану гру і якийсь з них вийшов коннект. Намагається один. Хоч. Ой-ой-ой, залишається один хп у Маріка. Хацумі тим часом дуже непогано стріляє по ньому зі скаута. Залітає дуже серйозно в нього. Залишається у Маріка 1 хп, але він не боїться, не хвилюється, намагається наїмити Хацумі, хоч якось його вбити. Розпікує потроху. За цим, мені здається, ми будемо дуже довго слідкувати, тому що бачимо, взагалі немає ніякого здвигу. І тим часом Хацумі забирає Маріка. Дуже незрозумілий ноузум. Так залетіло, якось мені здалося, що незрозуміло. Вирішили зіграти останній ножовий. Дуже непогана гра, не знаю, мені здається, якось незрозуміло. Таке враження, що ці гравці обидва грали в Діскорді. Ну і як бачимо, забирає Хацумі 16 раунд, програє Марік, але все ж таки показав чудову гру. Дякуємо велике за участь. Бажаємо удачі, Хацумі бажаємо удачі далі. І всім дякуємо. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Ми дуже вас всіх поважаємо, любимо та цінуємо. Зараз у нас міняється карта, після цього ми відходимо на невелику паузу і будемо потім знову починати. Дякуємо велике, що дивитесь. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you, maybe even you. Steadfast collapse, always certain any moment. Maybe you, maybe you, maybe even you. Recline complete, dream too sweet. I can't do it, not with you, not even with you, maybe never with you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Street wet tonight, lover's touch, it's pure delight, always certain, any moment, maybe even you. Stay in bed, stay in sheets, my head hurts, I repeat, maybe you, maybe you, maybe even you. And I'd sell my soul for total control. Yeah, I'd sell my soul for total control. Ooh, I'd sell my soul for total control. Over you. Over you. Total control over you. Всім
Привіт! Знову дуже швидка в нас була пауза, і в принципі я цьому дуже щасливий через це, тому що зараз знову ми почнемо нову гру, в якій будуть грати ростер проти легіонеру. Зійшлися ці два дуже сильні гравця, і буде цікаво подивитися за їх грою зараз. Отже, початок через 1 секунду. Ну і починаємо, як розумію. Зараз будемо дивитися за грою цих хлопців. В минулих іграх вони дуже непогано аїмили та вбивали своїх супротивників. Отже, зараз будемо дивитися, чи вийде в них і хто буде з них сильніший. Тим часом бачимо, що ростер знову займає танцпол. Дуже така тяжка позиція, яку тяжко розпікати. І забирає одразу легіонера. Перший раунд за КТ за ростером. Дивимось далі. Знову займає танцпол, намагається розпікати якось легіонера, знайти його. Той ховається за боксом на міду, пікає і забирає ростера одразу ж. Дивимось далі за наступним раундом. Рахунок тим часом 1-1. Бачимо, що непогано грають обидва, також намагаються розпікати. Якось мені навіть здається, що почали грати більш повільно та більш закрито, тому що ростер раніше дуже часто пікав і виходив, намагався зловити супротивника. Мені здається, це через те, що, мабуть, обидва гравці одного левелу і таке інше. Ростер запрашує паузу у адміна. Мені здається, що зараз буде, напевно, братися пауза якась, або просто гравці зупиняться. Подивимось зараз. А чи можна поставити паузу? Чи там щось не так? Угу, дякую. Ну, буває таке, ніхто не застрахований від технічних проблем. Отже, сподіваємося, що зараз все швидко владнається, у ростера він знову почне грати. Будемо дивитися далі. Тим часом легіонер просто стрибає навколо ростера і забирає його. Ну, мені здається, не дуже гарно, але все ж таки у нас в правилах пауза береться на наступний раунд. Взагалі вилітає ростер, мені здається, якісь проблеми у нього з інтернетом або з залізом. Будемо сподіватися, що зараз повернеться. Слідкуємо за цим. Просто ліс. Так, зараз 1 хвилинку, друзі. Добре, повідомили нам, що в одного гравця, а саме в ростера, були великі проблеми з інтернетом. Не знаємо, що зараз вийде. Можливо, так він буде просити за рестарт. Зараз подивимось. Ну так, в нього були проблеми з інтернетом, це всі розуміють, і серверний адмін це бачив. Отже, заслуговується гра на рестарт, тому що це техпроблеми. Бачимо, що ростер вже з легіонером знову розмінюється невеликим демеджем. Намагається ростер розпікати його з танцпола. Немає інформації, де знаходиться супротивник. Намагається його знайти. Свапається на М-ку знову. А тим часом легіонер дуже закрито стоїть і просто очікує піка ростера. Ну, не знаю, якась дуже повільна гра таким чином буде, якщо легіонер буде просто стояти. Але зараз почали розпікувати один одного хлопці. Залишається у ростера 8 хп, у легіонера 50, але все ще є шанс от потрапити, націлитись, так сказати, в голову легіонеру. Будемо дивитися, чи вийде це у ростера. І мить намагається влучити саме в голову. Тим часом у легіонера вже 29 хілспойнтів. І забирає його ростер. Перший раунд за ростером. Бачимо наступний раунд. Тим часом ростер знову займає свою улюблену позицію танцпол. Я, як вже розумію, трохи я зрозумів щось про наших гравців. Бачимо, що легіонер намагається зараз грати більш замкнено, тому що дуже тяжко грати проти танцпола, а тим часом ростер займає легко танцпол, намагається розпікати легіонера, де невеликий демедж, але все ж таки
Не влучає, тим часом легіонер розпікує. Дуже серйозний був зараз пік і забирає ростера. Дуже сильний пік. Так, бачимо, що знову виходить невелика перестрілка, я б сказав, на міду. Тим часом ніхто із супротивників не дає ніякого демеджа один одного. І забирає його дуже швидко ростер, забирає легіонера, непоганий хедшот. Вийшли, розпікали, серйозно грають хлопці. Бачимо зараз, що така битва аїмерів. Подивимось, у кого вийде перемогти. Тим часом легіонер отримує великий демедж. Залишається в нього 43 хелспойнта. Буде намагатися знову, як я думаю, закрито більш грати. Але все ж таки чудово просто аїмить і забирає ростера, серйозно гра. Тим часом рахунок 2-2. Дивимось далі за цією чудовою грою. Бачимо, що тим часом легіонери знову намагаються розпікати ростера. Дуже нелегко це в них виходить, але все ж таки я вірю, що зараз щось вийде. Дивимось далі за грою. 3-2 на рахунку. Перемагає трохи ростер. Будемо дивитися зараз далі за цією грою. Отже, бачимо, що перший, що другий гравець не хочуть поступатися, і тим часом ростер набрав вже 4 раунда, а в легіонера їх всього 2. Будемо вірити, що це не проблема, і той зараз зможе якось камбекнути, щось зробити. Не віримо, а знаємо, тому що це дуже сильні гравці, і знаємо, що в них все вийде. Так, буквально хвилиночку, друзі, мені треба замутитися зараз. Так, все, вибачаюся, повернувся, були деякі проблеми, зараз наче все владнав. Ну, від цього ніхто не застрахований. Отже, дивимось далі за грою, бачимо, що знову намагається розпікати ростер легіонера. Тим часом 5-3 на рахунку. Мені здається, що зараз будуть намагатися вони взагалі йти нога в ногу, і може навіть нарешті дійде до допів, тому що хотів би я сьогодні побачити допи, було б дуже цікаво за цим слідкувати, але зараз ми бачимо тільки таку рівну потроху гру, тому будемо далі дивитися за цим. Тим часом бачимо, що обидва наносять непоганий демедж, легіонера імить по ростеру і вже рахунок 5-5. Чудово грають обидва гравці, мені подобається взагалі і стиль ігри, і як вони розпікують один одного, дуже сильні хлопці. Тим часом легіонер одразу стоїть, намагається очікувати на ростера. Ростер розпікує станцпола і намагається щось зробити. Бачить свого супротивника, отримує невеликий демедж, буде намагатися далі розпікувати. Слідкуємо далі за грою. Непоганий демедж від ростера і забирає легіонера. Ну, серйозно, він пікає з, як би мовити, серйозно дуже розпікає з цієї позиції, з цього танцполу. Я б навіть сказав, що дивимося, бачимо, що це його найулюбленіша позиція. В принципі, це нормально, тому що кожен грає як хоче. Забирає ростер легіонера, тим часом бачимо вже, що рахунок 7-5 на користь ростера. Буде намагатися далі так грати, щоб перемогти свого супротивника. Дає невеликий демедж по легіонеру і забирає легіонера. Рахунок 8-5. Так, дивимось далі за грою. Бачимо тим часом, що ростер знову займає танцпол. Це вже, в принципі, ми всі будемо тільки цього очікувати. Легіонер його шукає, розуміє. Мені здається, що легіонер вже може просто чекати тільки танцпол і більше ніяку позицію, тому що зрозуміло, де буде ростер через декілька хвилин. Намагається ростер розпікати легіонера, тим часом бачимо, що у обидвох було майже рівно ХП, все ж таки легіонер перемагає в цій суперечці. Будемо дивитися далі. Написав один з гравців, я так розумію, в Ютубі в коментарях, що це вони разом були в ДС, розуміємо. Ну, в принципі, таке не заборонено, тож все нормально.
Тим часом ростер забирає половину першу. Як я розумію, так, останній раунд забрав він, рахунок 9-6. Бачимо, що намагається розпікуватися зі своїм супротивником, але легіонер одразу хедшотить ростера та забирає. Щось сталося, якась проблема в легіонера, бачимо, що залагало. Вже наче відлагало. Ну, бувають такі проблеми, ніхто не застрахований, тому що комп'ютери можуть підвести. Ми сподіваємось, що все тепер буде добре. Намагається розпікуватися, тим часом Бростер намагається пікати легіонера з танцполу, як зазвичай. І легіонер вирішив грати по тактиці ростера і також займати танцпол. Дивимось далі. Ну, бачимо, що вже зараз пішла така гра на виживання. Тим часом ростер перемагає в цій схватці легіонера і отримує 10-й раунд. Розуміють же обидва гравця, що дуже близько до перемоги. Наприклад, у того ж ростера, тому буде набагато тяжче зараз грати обидвом, тому що вони розуміють, що емоції, напруга така зростає, і будемо дивитися, що з цього вийде. Тим часом ростер знову забирає легіонера, просто пішли якісь раунди в одні ворота. Будемо сподіватися, що зараз побачимо ще якісь качелі. Дуже сильно імить ростер. Дуже сильно імить по легіонеру. Тим часом у легіонера залишається 46 хілспоінтів. Легіонер не здається і дає хедшот по ростеру. Тим часом рахунок 11-8. Ще все ж таки на користь ростера, але бачимо, що легіонер також не хоче програвати. Намагається розпікати свого супротивника. Зрозуміти, де він. Розуміє, що той зараз на танцполі знову буде намагатися його пікнути. Не влучає, але все ж таки було близько до голови. І на цій помилці його ловить ростер і забирає 13-й раунд у свою скарбничку. Дивимось далі за грою. Бачимо, що починається розпік у обидвох хлопців. Ростер тим часом намагається знайти голову легіонера, бачить його на міду, буде грати від танцпола знову. Ну, це його улюблена, просто найулюбленіша позиція. Вже бачимо, що не може він без неї жити. Мені здається, якщо б з цієї мапи її забрали, то він би не грав просто. Отже, бачимо, непогано імить ростер, дуже серйозний, забирає легіонера, рахунок 14-8 на користь ростера. Знову забирає легіонера, 15-8, дуже сильно імить ростер взагалі. Просто хоче виграти цей турнір, як ми розуміємо. Непогана гра від хлопця. Намагається наїмити по легіонеру. В легіонера залишається 47 хілспоінтів. І завершає цю гру останньою пулею в голову ростера. Так? Ні. В голову легіонера. Отже, дякуємо велике за гру легіонеру. Чудово показав гру і, в принципі, непогано йшов. Дякуємо велике ростеру. Була непогана заруба. Я сподіваюся, що всім сподобалось. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. А ми на паузу. Looking counterclockwise, knowing what could happen any moment. Maybe you
Знову всіх вітаю. Починається в нас нова гра. І поки зараз десь хвилинку буде у хлопців, так сказати, розминочка. Хочу повідомити, що також у нас в нашій грі сьогодні покинули нас П'яточка та Intelligent. Дуже непогано грали хлопці. Взагалі там з П'яточкою така смішна ситуація. Перший його тімейт, точніше не тімейт, а супротивник не зміг проти нього грати. А другий, точніше, в другій грі вже він не зміг грати. Отже, це Техлус та також Техлус у Інтеліджента. Хоча дуже добре грав він, дуже непогано імив, але не знав, що з турніром, все ж таки інше. Думав, що ще буде продовження турніру завтра. Ну і вийшло так, що виявилося, що у нього Техлус. Тому хотіли повідомити, щоб ви не думали там, що якісь проблеми в наших модераторів, або в адмінів, або ще в когось, тому що просто хочемо вам повідомити, що таке буває, і ніхто від цього не застрахований. Ми також дуже багато вкладемо в це сил, терпіння, грошей та часу для того, щоб показувати вам класні ігри. На жаль, ми робимо це не тільки там для когось лівого, а й для себе, тому що нам подобається це діло, ми це дуже поважаємо, і взагалі гру також з українським ком'юніті і тільки з нашими людьми. Але все ж таки ви повинні розуміти, що бувають моменти, коли доводиться робити автолуз, хоча нам також прикро дуже. Але бувають такі моменти, з цим нічого не зробиш. Будемо сподіватися, що наступного разу таких автолузів буде менше. Хочу також повідомити, щоб ви не забували готуватися до турніру 5х5, який скоро пройде. Намагатися будемо робити цей турнір максимально серйозним, здоровим та цікавим. Отже, будемо очікувати всіх, тож не забувайте реєструватися та кличте своїх друзів. Також нехай підписуються на YouTube канал, наш на Twitch канал. Це як мінімум в майбутньому нам дає якихось сил та більше бажання, щоб продвигати ці наші турніри і набагато краще робити контент. Ще раз дякую за те, що хто там вислухав і хто зрозумів це. Отже, зараз дивимося за наступною грою. Бачимо Хацумі проти Ростера. Два непогані гравця. Ростер доказав свій скіл вже в багатьох іграх. Хацумі також непогано грав. Зараз будемо дивитися за їх грою. Бачимо, що одразу Ростер отримує невеликий дамаг від Хацумі. Ховається за мідбоксами і вбиває Хацумі. Перший раунд знову за Ростером. Знову бачимо, що Хацумі... дуже серйозний хедшот від Ростера. Як ми зрозуміли з консолі, це фінальна гра. Отже, будемо дивитися, як себе покажуть зараз хлопці. Непогано імить Ростер, хоче якось, як я зрозумів, влучити з дігла, але все ж таки Хацумі не дає йому шансів. Зараз забирає його рахунок 2-1. Будемо дивитися далі за грою. Імить по ньому Ростер і рахунок вже 3-1 на користь Ростера. Хацумі треба збиратися, хочемо ще побачити цікаву та драйвову гру. Будемо дивитися за цим далі. Так, зараз. Перевірив, чи все нормально з трансляцією, наче все працює, отже будемо дивитися далі. Ростер забирає знову Хацумі з дігла, просто неймовірно ставить хеджот. Як я розумію, вже йому не потрібен калаш, хоче просто постріляти з дігла. Знову влучає Хацумі в голову, рахунок вже 5-1. На сьогодні, як я розумію, один з самих сильних гравців це Ростер. Просто неймовірно грає і їмить. Дивимось далі за грою. Бачимо, що Хацумі намагається гризатися і починає вбивати Ростера. В принципі, думаю, що ми ще побачимо непогану гру від Хацумі та від Ростера, тому що хлопці дуже сильні і дуже непогано пройшли вперед. Бачимо, що тим часом рахунок вже 6-2. Ростер гризається, забирає Хацумі дуже-дуже швидко. І тим часом знову перемога Ростера. Так, зараз одну хвилинку, вибачаюсь, друзі, хочу замутити весь Discord, щоб не було ніяких проблем. Так, наче все, повернувся. Бачимо, що дуже сильно імить Ростер, тим часом Хацумі забирає його. Рахунок вже 7-3. Ще все ж таки на користь Ростера, але знаємо, що Хацумі може камбекнути і, в принципі, намагається це зробити. Майже забрав Ростера, трішки не хватило декілька куль. І все ж таки рахунок 8-3 на користь Ростера.
Я дуже хочу виграти Хацумі, як ми розуміємо, через те, що він пише весь час у чат. Але все ж таки забираю його знову ростер з діглом. Бачимо, що розійшовся щось гравець КТ. Намагається просто забрати, виграти цей турнір якомога краще. Будемо дивитися далі. Хацумі залишається з 33 хп. Ростер намагається його наїмити і забирає знову Хацумі в голову. Рахунок вже 10-3. Мені здається, що потрібно Хацумі збиратися, тому що може дуже швидко програти. Не хотілося б за цим дивитися. Хотілося б бачити таку якусь непогану рівну гру, там може навіть допит. Тим часом бачимо, що Хацумі розкоцав ростера аж до 18 хілспоінтів. Будемо дивитися далі за цією грою. Непогано їмить і забирає його. Рахунок вже 10-4. Ще все ж таки на користь ростера. Далі дивимось за грою. Хацумі вже розуміє, що ростер знову зайняв танцпол. Тим часом ростер дає непоганий дамаг по Хацумі. 21 хп в нього залишається, а їмить Хацумі в ростера і забирає останній раунд половини. 10-5. Ще все ж таки на користь ростера. Будемо дивитися, що буде робити ростер. Тим часом бере М-ку, хедшотить Хацумі, вже рахунок 11-5. Ну, бачимо, що ростер взагалі не хоче віддавати перемогу Хацумі, навіть шанс на камбек. Буде намагатися якось пробити його з дігла, але все ж таки мені здається, що краще вже було брати М-ку. Бачили ми вже одного з гравців, хто також фанився, і дуже тяжко потім йому, мені здалося, було виграти, хоча наші там декілька раундів тільки було. Тим часом Хацумі забирає ростера, поплатився той за те, що грав з дігла. Знову починає розпікувати та шукати його. Забирає ростер Хацумі. 12-6 на користь ростера. Знову бере дігл, хоче все ж таки аїмити з дігла. Ну, якщо хоче, то нехай спробує. Все ж таки, також непогано було побачити таке шоу. Ви бачили не один раз, як в нього залітало. Будемо сподіватися, що так буде і надалі. Ну, напевно, він буде сподіватися. Ми просто будемо сподіватися, що побачимо гарну гру. Бачимо 12-7 вже на рахунку. Хацумі забрав ще один свій раунд. Буде намагатися грати. Намагався точніше вже грати від сходинок, але не вийшло. І тим часом ростер забирає його за К непоганим спреєм. Рахунок 13-7. Дивимось далі за грою. Бачить ростер Хацумі і помирає від спрею. Хацумі залишається всього 25 хілспоінтів, але це не допомагає ростеру в перемозі у минулому раунді. Знову забирає його ростер 14-8, дуже непогано аїмить, займає непогані позиції, ростер і в нього в принципі все виходить. Тим часом Хацумі у відповідь забирає ростер, рахунок вже 14-9. Ну мені здається, що почалась вже така гра на вигризання, почалися навіть гравці якось більш відкрито грати. І цікаво за цим спостерігати. Бачимо, що Хацумі отримує невеликий дамаг від ростера, тим часом забирає ростера, рахунок вже 14-10. Може Хацумі ще камбекнути, в нього є великі шанси. Ростер навіть ще не отримав матчпоінт. Знову забирає Хацумі ростера, рахунок вже 14-11. Може камбекнути зараз Хацумі, буде цікаво за цим поспостерігати. Бачимо, що намагається наїмити по танцполу. Бере тим часом Акацуру, ні, бере М-ку. Викидає її, незрозуміло навіщо. Знову бере іншу М-ку. Намагається розпікуватися з ростером. Тим часом ростер знову грає зі своєї улюбленої позиції. Як я розумію, хоче 100% виграти. Так, забирає Хацумі. Рахунок вже 15-11. Матчпоінт за ростером. Будемо дивитися далі, що він покаже проти Хацумі. Дивимося цією грою. Не влучає, Хацумі ще є шанси, він може зараз вивести наполовину, всього 4 раунди йому потрібно буде забрати. Дивимося цією грою. Не коцує зараз Хацумі ростера на 25 хп, забирає 12 раунд. І ще 3 раунди залишилося у Хацумі. І помирає Хацумі від ростера, отже 16-12 переможе з цього турніру. В нас ростер дуже непогана гра, дуже чудовий аїм і непогані всі супротивники. Дякуємо Хацумі за гру. Всім, хто сьогодні був, дякуємо за гру. Непогано себе показали хлопці і дуже непогано аїмили. Всім бажаємо гарного дня і дякуємо за те, що дивилися. Може зараз навіть зможемо декілька слів спитати у переможця, але зараз подивимось, чи в нас це вийде. Отже, все ж таки хочу ще раз подякувати всім. Чудовий був турнір. І зачекайте трошки.
ще раз А всім мій привіт. супротивник буде. Ні, ми зараз тільки поспілкуємось якби з переможцями, після цього вже будемо завершувати трансляцію, тому що все ж таки це була швидка сьогоднішня трансляція. Отже, всім привіт ще раз. Зараз з нами переможець цього 1 на 1. Це Ростер. Можеш також привітатися. Доброго дня. Можеш сказати, скільки тобі років і взагалі як тобі турнір, як тобі ідея, чи будеш ти збирати команду на 5 на 5 і як взагалі сама стилістика турніру і що ти бажаєш майбутнім гравцям? Мені 15, я бажаю наступним гравцям удачі. Мені дуже сподобався турнір, Мгм. адміністрація, і потім буде передивлятися і скажу свій коментар по поводу коментаторів. Тоді поки що не можу нічого сказати. Добре, тоді дякуємо велике. Що ти можеш сказати, от, наприклад, майбутнім гравцям, чи справді чудовий турнір, чи все подобається, чи все працює, ну і так далі. Це дуже сильно подобається. Бажаю удачі і приймайте участь у турнірах CSGO New Life, тому що це дуже класна організація, мені дуже подобається. Хоч і перший мій турнір, але Ого. я вже радий, що взяв участь. Чудово, дякуємо велике за коментар твій. Отже, будемо вже зараз завершувати. Всім, хто був сьогодні на трансляції, ще раз дуже-дуже дякуємо. Бажаємо гарного дня, вечора, ночі і всього іншого. І до побачення, до наступних зустрічей.